Информационный партнер показу «Новое время страны. Час вольных людей». Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка знає, до чиєї хати за потреби шини тягати. Сьогодні в нас якийсь абсолютно жовтий випуск. Сьогодні в нас жодних складних схем, корупційних оборудок або вкрадених грошей. Лише вкладені. Сьогодні в нас парад нерухомості та автівок. І почнемо ми з інформації під грифом «Секретно». Бачите, в Україні є кілька головних розвідників. І про одного з них, голову Служби зовнішньої розвідки, ми розповідали кілька тижнів тому. На території 4 будинки. Один непримітний стоїть з боку вулиці. Другий величезний – у центрі двору. По документах він має 634 квадратних метри. Ще один будинок схожий на критий басейн. Ну а четвертий, найменший, очевидно, для господарських потреб. Тут є все для хорошого життя. Футбольне поле, тренажери, дві альтанки і навіть дитячий майданчик. Сьогодні ж ми раптово знайшли помешкання іншого головного розвідника, очільника управління розвідки Міноборони Валерія Кондратюка. Він оселився у закритому котеджному містечку Коник, що у Києві збудоване у заказнику Жуків острів. І вперше це містечко привернуло нашу увагу у зв'язку з іншим чиновником Міноборони, екс-очільницею головного квартирного експлуатаційного управління Яною Грузинською. Нагадаю, під час її керування це управління закупило вугілля для військових містечок втричі дорожче, ніж могло. Ще не так давно цей будинок був виставлений на продаж. Загальна площа – 480 квадратних метрів. Будинок витриманий в англійському стилі, який говорить про високий статус володаря. Віднедавна стильним будинком підкреслює свій статус і клерк Міноборони. Невеличкий будиночок, всього 3 поверхи. І вартує всього 850 тисяч доларів. Так було написано в оголошенні. А це дві машини. Я думаю, ви знаєте, що це за марка. Оця, наприклад, машинка, записана на дочку Розинської Яни. Автопарк оглянули, зовні подивились, ходімо в гості. Тому годину мерзли біля воріт, та ніхто так і не відчинив. А як тільки налетіла охорона, з будинку спробував втекти якийсь чоловік. Доброго дня. Добрий день. А почекайте, будь ласка, а ми хотіли поспілкуватися з Грузинською Яною. У котеджному містечку Коник оселився і нинішній оборонівець Валерій Кондратюк. Будинок він оформив у 2012 році, а в декларацію за 13-й рік вніс, але потім повністю викреслив. І навіть площу у 500 квадратів не вказав. Позиція прес-служби в тому, що, можливо, це просто технічна помилка. І, можливо, це дійсно так. І це навіть можна було перевірити у декларації за наступний рік, але її ніхто не опублікував. До того, як ми перейдемо до сюжету, ще кілька слів про серйозне. Прес-служба повідомила, що, на її думку, публікувати цей сюжет не на часі, тому що його герой очолює управління розвідки, а в Україні війна. І це аргумент, який потребує відповіді. По-перше, все, що ми знаходимо, публікується. Це одне з базових правил, яке унеможливлює внутрішні спекуляції у програмі. По-друге, якщо людина, яка займає дуже відповідальну посаду, від якої залежить національна безпека, я зараз без сарказму, мешкає у будинку вартістю у її пожиттєву офіційну зарплатню, я вважаю надважливим ставити питання, за які гроші це збудовано, за чиї гроші. І чи не винен пан Кондратюк щось комусь за його рівень життя? І чи не відіб'ється це на його дійсно дуже відповідальній роботі? Далі Надія Бурдій. Заказник Жуків острів на узбережжі ріки Коник у Голосіївському районі. Мальовнича недоторкана природа зникла. Тепер тут котеджне містечко з однойменною назвою, а вихід до ріки перекритий залізною огорожею.
Вода лише для мешканців авторських будинків, що розмістились на 11 гектарах містечка. В будинків є власні імена – Скандинавія, Американо, Ступіно. Вартість від 12 до 17 мільйонів гривень. Ось цей будиночок площею 450 квадратних метрів продають всього за 17 мільйонів гривень. На вході в містечко майоріє прапор, бо живуть тут справжні патріоти. А оберігає їх войовнича охорона. Мені охорона доложила, що ви питаєтесь проникнути на територію котеджного поселка з різних участків. Це частна територія. Ну, я розумію, так. Ми ж моментально визиваємо міліцію, і у вас будуть проблеми. Я це все розумію. Возможно, вы нам поможете, мы хотим пообщаться с госслужащим Минобороны Валерием Кондратюком. У меня тут очень много людей, многие из них не только там генералы, тут есть люди с прокурорскими погонами. Я не уполномочен вступать в виде адвоката. Розкішне місце для людей з погонами. Живе тут, наприклад, головний розвідник Міноборони Валерій Кондратюк. Валерій Кондратюк – військовий. У 2010 році нагороджений медаллю за військову службу Україні. У березні 2014 року виконуючи обов'язки президента, Олександр Турчинов призначив Валерія Кондратюка начальником департаменту контррозвідки СБУ. А вже у липні 2015 року Петро Порошенко посадив Кондратюка керувати контррозвідкою Міноборони. Офіційно зареєстрованого бізнесу розвідник немає. В декларації за 2013 рік зазначено прибуток у 350 тисяч гривень. Автомобіль Toyota 2013 року. Сьогодні в салоні таке авто коштує понад 70 тисяч доларів. Також Валерій Кондратюк має будинок у Конику площею 484 квадратні метри. Звідки мільйони на такий будинок, і нам цікаво. Намагаємось через охорону офіційно домовитись про зустріч із Кондратюками. Ну, ми, журналісти телеканалу ЗІК, хотіли б з ними поспілкуватись. З ким? З ними поспілкуватись? Так. Ну, я зараз наберу, якщо нічого не вийде, то... Звичайно, наберіть, будь ласка, спитайте. Нічого не вийде, то... Дружина головного розвідника категорично відмовляється із нами спілкуватись. Таке воно містечко Коник. Елітні забудови, охороняє купа охоронців, а по периметру стоять камери. Що ж, спробуємо зайти з іншого боку. Запускаємо коптер. З висоти пташиного польоту добре видно усі авторські проекти. Летимо до будинку контррозвідника. Всього два поверхи, невисока огорожа, басейн вже перекритий від зимових холодів. Дитячий майданчик. Все укомплектовано. Будемо відверті, є в українських посадовців і помпезніші хатинки. Однак, найнижча ціна на нерухомість у цьому містечку – 12 мільйонів гривень. Це півмільйона доларів. Валерій Кондратюк оформив права власності на цей будинок у 2012 році. Але у декларації за 2013 рік очільник контррозвідки СБУ приховав цю нерухомість. Декларація за 2014 рік не опублікована. Прем'єр-міністр відповідає закону України про очищення влади, пройшов перевірку за місяць роботи. Тому вимагаю від вас проводити таку саму перевірку по всім посадовцям і оприлюднювати інформацію, та, яка підлягає оприлюдненню відповідно до закону. Прем'єр-міністр вимагає і ми вимагаємо. Відправляємо офіційний запит в Міноборони з проханням надати декларацію Кондратюка. Та розвідник береже декларацію як держтаємницю. Відомості про особовий склад, що здійснює розвідувальну діяльність, до якої належить командир військової частини А-0515 та його заступники, становлять державну таємницю. Дивно, коли рік тому Кондратюк очолював контррозвідку СБУ, декларацію опублікувати не боявся. Однак нині чогось почав остерігатись. Можливо, закону про запобігання корупції. Адже віднедавна за неправдиву декларацію можна і строк отримати. Ну, і, звичайно, квартира на Печерську. Хіба можна сьогодні уявити собі керівника головного управління контррозвідки без фашемебельної квартири у центрі? Це будинок на вулиці Московській. Двокімнатну квартиру тут можна придбати за 340 тисяч доларів. Трикімнатну – за 700 тисяч доларів. За чотирикімнатну взагалі доведеться викласти 1 мільйон доларів. Скільки заплатив головний розвідник Міноборони за своє помешкання – невідомо. У декларації військового є квартира площею 140 квадратних метрів,
Однак вартість житла не вказана. Такі вони, українські розвідники. Самі вирішують, що треба знати і можна показати українському народу. А що краще приховати під грифом «Державна таємниця». А тепер до головного блюда сьогоднішнього меню. Ми дослідили нерухомість та автівки суддів Вищого господарського суду України. Місце надвисоких ставок, куди стікаються найгрошовитіші справи. Про те, що для суддів мільйон – це взагалі не гроші, нам розповість Мар'яна Матронич. Вищий господарський суд – найгрошовитіший. Тут розглядаються справи щодо майна, великого бізнесу і великих грошей. І суддів на всі ці господарські справи не бракує. Їх майже сотня. Зараз спробуємо особисто з ними поспілкуватися. Перед походом у суд ми вивчили декларації суддів і витяги з реєстру нерухомого майна. Тож питання виникли, а судді майже в унісон пояснили, що їхнє майно – це все спадок. Недвіжимость отримав. По спадщину, наслідство. І, безумовно, залишили спадщину. Отримали ці кошти від своїх батьків. Тут, розумієте, інколи панує думка, що можна хабар одержати, занести в декларацію і вже все. Судові справи серйозні, спокуси великі. З-поміж суддів є офіційні мільйонери. Пан Євсіков – один з них. За 2014 рік його загальна сума сукупного доходу становила майже 5,5 мільйонів гривень. Звідки вони? Ну, більше 5 мільйонів я вам зараз точно не скажу. 4 з чимось там – це від продажу нерухомого майна. Ну і решта – це вже сукупний дохід наш з дружиною. Цегляний будинок майже на 300 квадратних метрів з виходом до води. Гараж на дві машини і сад. Все це майно належить судді господарського суду Євсікову. Ні, це не суддя, це молодий такий. А вони недавно придбали цей будинок? Так, кстати. Це недавно придбали, тут вже переїхали, вони десь орендували, і недавно. Минулого року виходить, то до цього тут суддя жив. Я вам точно не скажу, я просто сам недавно робив. У 2004 році я придбав ділянку земельну. Єдине, що там було – фундамент. От. Але те, що ви побачили, воно ж було все зовсім інше. І ціни були зовсім інші. Земля там не дуже, бо, я ж кажу, колишнє болото, глина, важко там щось зростає. Втім, продаж цього будинку приніс судді майже 5 мільйонів гривень. А будинок проданий, я вам чесно скажу, да, за ціною навіть вищою від незалежної оцінки. А у вас тільки один будиночок цей був і все так? Все. Більш нічого. У декларації судді Євсікова зазначено, що в нього є квартира та гараж, а дружина декларанта володіє земельною ділянкою у 900 квадратних метрів, трьома квартирами та двома гаражами. У минулому році суддя придбав собі ще одну машину – Volkswagen Touareg 2014 року випуску за 1 мільйон гривень. Що зараз 1 мільйон гривень? Це двокімнатна, здається, квартира у Києві. Зрештою, мільйони – невелика справа. Це всього лиш вартість квартири чи машини. Звичайнісінька господарська буденність суддів. А це суддя Ірина Юріївна Панова. Вона теж суддя-мільйонер. За 2014 рік її загальна сума сукупного доходу становила 1 мільйон 412 тисяч гривень, з яких заробітна плата всього лиш 270 тисяч гривень. А от дарунки, призи і виграші принесли судді Панові 100 тисяч гривень. Так, зазначила в декларації за 2014 рік. Це також за договором дарування грошових коштів. Я отримала ці кошти від своїх батьків. У власності судді Панової є земельна ділянка та будинок в садовому товаристві «Логовий» під Києвом. Приватизована у 2012 році. Вам подарували земельну ділянку в «Логовому» в садовому товаристві. Правильно? Так, так. Разом з садовим будинком. В інтернеті ми натрапили на сусідній будиночок судді, який виставили на продаж за 220 тисяч доларів. Можемо тільки припустити, що будинок судді теж не менш вартісний. Ірина Панова їздить на BMW 320 2012 року випуску та на придбаній торік за 560 тисяч гривень Toyota RAV4.
А це суддя Василь Іванович Царанюк. Застали ми його за роботою, він якраз вершив правосуддя. Офіційно суддя Царанюк не належить до мільйонерів, бо задекларував загальну суму сукупного доходу на 310 тисяч. Проте будинок у судді Царанюка просторий. Знаходиться у Петропавлівській Борщагівці. Оскільки з будинку судді ніхто з нами не захотів спілкуватися, ми поцікавилися у сусідів, чи мешкає тут суддя. А скажіть, будь ласка, пан Царанюк, він тут проживає? А суддя? Будинок майже на 360 квадратних метрів. Але Василь Царанюк стверджує, що там йому належить всього-навсього 69 квадратів. Тут договір дарування. Так. Да. Це вам подарували? Так. Да. Подарували, а потім розділили по частині. А от там ще велика така територія і ще невеличкий будиночок. Це теж ваш? Ні, теж інший. Інший? Теж інший. Тому я перепрошую. Але ж паркан тут, як зрештою і два будинки, збудовані в одному стилі і під охороною. Із супутника не видно відгородженої території. Кого суддя називає сусідами, в цьому випадку не зрозуміло. Дівчата, мені 54 роки. Мені 55 років. У мене більше немає будинків, квартир, нічого немає. Проте у декларації суддя Царанюк зазначив дві земельні ділянки, а у дружини декларанта три чималі земельні ділянки і дві автівки в сім'ї Царанюків – Toyota Avalon 2006 року випуску, а також Toyota RAV4 2011. Якщо це все з електроном і провіряли податківці, там все нормально. Якщо які у вас є питання, то ви до податкової звертайтесь, добре? А це декларація судді Вищого господарського суду Олександра Кота. За 2014 рік загальна сума сукупного доходу скромна – всього 402 тисячі гривень, порівняно з мільйонними доходами дружини. Хто ж вона, Наталія Кузніцова, пояснив голова Вищого господарського суду України. Наталія Сімен'юна є юристом зі світовим ім'ям. І вона брала, ну тут я вже певною мірою якось її адвокатом виступаю. Але вона, наскільки мені відомо, співпрацювала з фірмою «Салком». Співпраця призвела до поділу квадратних метрів, як свідчить реєстр нерухомого майна. У 2012 році пані Кузніцова приватизувала майже 450 квадратних метрів у центрі столиці. Власність дружини судді – це весь другий поверх будинку номер 12 на вулиці Хрещатик. А оця Антіка – це ж її сина, правильно? Ну, да. Ну як? Всім віддайте. Антіка – юридична фірма. Її офіс знаходиться у приміщеннях пані Кузніцової. Керуючий партнер цієї фірми – Олексій Кот, син Наталії Кузніцової та судді Вищого господарського суду Олександра Кота. До речі, тут також працює племінник Наталії Кузніцової – Андрій Кузніцов. Він партнер юрфірми. На сайті Антіки нема жодної інформації про Наталю Кузніцову, але всі її тут добре знають. Її зараз немає. Папа не знає? Добре. А це її громадської організації. Ми зателефонували, але, на жаль, у відповідь почули тільки гудки. Наталія Кузніцова очолює громадську організацію «Асоціація цивілістів України». Вона – науковець, академік Академії правових наук України. Очолює спеціалізовану вчену раду по захисту докторських дисертацій Київського університету імені Шевченка. З 2012 року в складі Конституційної асамблеї, а також входить до складу Науково-консультативної ради Вищого господарського суду України. Указом президента України затверджено склад ради з питань судової реформи у жовтні 2014 року. До її складу увійшов і Олексій Кот. Також пан Кот трудиться і в Антимонопольному комітеті України. У декларації суддя Олександр Кот зазначив, що у його власності перебуває тільки один гараж на 18 квадратів та три легкові автомобілі. У дружини – один. Проте в Наталі Семенівни, крім машини і нерухомості на Хрещатику, у власності перебувають дві земельні ділянки – квартира і будинок на 510 квадратів. Цей маєток за Києвом ми відвідали. Тут ковані ворота, балкони і найголовніше – будинок судді Кота легко розпізнати, бо на даху розміщена фігурка кота. А тут вже інший будиночок, який теж навіть здалеку говорить, хто тут власник.
На фасаді будівлі літери. Ось велика буква «Д», що означає «Дунаєвська», а всередині буквочка «Н», в якій прочитується «Наталія», тобто «Дунаєвська Наталія», ще одна суддя Вищого господарського суду України. А Дунаєвська тут живе? Я не знаю, що це так. Суддя. А? Суддя. Ну, це, мабуть, суддя. У вашу приїжджу, Машка, так я нікого не бачу. Суддя Дунаєвська вже на пенсії. На роботу ходить, судових справ не веде, але зарплатню і пенсію отримує. Причина в тому, що Верховна Рада досі не звільнила велику кількість суддів за віком. Наталія Георгіївна – одна з них. Сума її сукупного доходу за 2014 рік – 370 тисяч гривень. Список її нерухомості не коротенький. У її власності три земельні ділянки, дві квартири, дачний будинок, два гаражі і легковий автомобіль – Mitsubishi L200 2007 року випуску. Та її ж тут немає. Ну, але це її будинок. Ні, це не її. Вона продала його? Ні, вона не продала. А просто не живе в ньому? Вона не живе в ньому. Будиночок більше 200 квадратних метрів. Дивимося на технічний опис майна. Тут гараж, баня, надбудова, доріжки і площадки. А цей будиночок ви 2010-му приватизували, так? Я не приватизувала, я будувала. Земельна ділянка мені подарована, вона складається з двох земельних ділянок. Рішенням Київської міськради у 2009 році за підписом Черновецького було передано громадянці Дунаєвській у приватну власність земельну ділянку для будівництва. У Дарницькому районі міста Києва. Запитуємо про це у судді. Воно потім все скасувалося і там не було. Мені здається, що навіть це взагалі озеро. Ось суддя Людмила Стратієнко. У декларації за 2013 рік вона вказала найпопулярнішу серед суддів автівку – Toyota RAV4 2008 року випуску. А у 2014-му придбала новеньку BMW X3 за 450 тисяч гривень. Суддя пояснила, звідки в неї такі гроші на покупки. Все-таки на посаді судді Вищого господарського суду наша зарплата дуже вигідна. За останні 10 років відрізнялася від зарплати суддів місцевих. Сукупний дохід судді Стратієнко за 2014 рік становить майже 480 тисяч гривень. Значний дохід принесла судді нерухомість. При цьому у власності пані Стратієнко є одна земельна ділянка, житловий будинок та квартира. Будиночок судді ми розшукали за Києвом. А ви сусід судді, так? Ні, ще тут. Ага. А вона тут часто буває? Ну, буває. Там виїжджала рано машина. Так. Ага, то тут там живуть люди, не? Ну так, походу живу, та ранку машинка. А так обично не видно. Будинок судді на 260 квадратів. Право власності пані Стратієнко отримала у 2011 році. Ну і оце все, що я нажила за свої роки під 50. Ніяких вкладів, не те, щоб Ліхтенштейна навіть тут немає. А у судді Світлани Самусенко загальний сукупний дохід за 2014 рік дорівнює заробітній платі – 250 тисяч гривень. Ні дивідендів, ні подарунків. З нерухомого майна – одна квартира на 50 квадратів, гараж на 16 і одна машина – Сіат Ліон 2011 року випуску. Декларантка не вказала членів сім'ї. Однак ми знайшли світлину, опубліковану в інтернеті, де суддя разом із сином-юристом та чоловіком, який працював у Генпрокуратурі, а згодом у банку. А ось будиночок, який перебуває у власності Сергія Самусенка. Але чоловік відмовляється давати будь-які коментарі. Я, по-перше, не маю до нього відношення через того, що це не мій будинок. Он будинок чоловіка колишнього. Власник сказав, не той, нема нікого вдома, не запускати, все. Будинок Самусенка на 513 квадратів був куплений ще у 2008 році. Через закритість котеджного містечка оглянути маєток колишнього прокурора, екс-чоловіка судді Вищого господарського суду, так і не вдалося. Ми звідси можемо знімати все, що завгодно. Ну, хазяїн сказав, щоб не знімали. Десь серед цих будиночків і власність Самусенків. Проте суддя до того будинку нібито ніякого стосунку не має. А це суддя Іван Миколайович Волік. За 2013 рік він задекларував загальну суму сукупного доходу в понад мільйон. Та я й не був ніколи мільйонером. Ну, ви ж задекларували? Ну, так задекларував. Недвіжимость отримав по спадщину, наслідство на російській мові.
Це значна стоїмость квартири. Одну і другу. І от по 500 тисяч квартира. А що зараз 500 тисяч гривень? За 2014 рік суддя задекларував 5 квартир. Та які квартири? А що я за 60 років должен бути бідним чи як відвертати? Які 5 квартир? Ну, в вашій декларації є 5 квартир. Ну, одна квартира, малосімейка, 17 квадратів, жила площадь. Друга, спільна там, 1/4 частина квартири. А квартира у нас 8 квадратів? Ну, це за кордоном. Я ту квартиру й не бачив. В іншій державі. А чи я вам буду говорити? Квартира ця знаходиться у Севастополі. Ну, а для чого? Відпочивати. Не купляв тільки. І справді, квартиру суддя отримав у подарунок. Можливо, і так. Робота у Вищому господарському суді приносить комусь спадщину на мільйони, комусь дарунки, а комусь просто скромну заробітну плату. Втім, правосуддя знає собі ціну. І ще кілька слів тепер про рухомість. Вперше ми отримали можливість офіційно переглянути приватний автопарк суддів Вищого Госпсуду. І повний список ви можете побачити в тексті в інтернеті, тому що в жоден сюжет його укомплектувати не виходить. Однак найцікавіше ми для вас вибрали. Готов к любому повороту. Новий Volkswagen Touareg. Цю найдорожчу автівку серед суддів Вищого господарського суду в минулому році придбав суддя Олексій Євсіков. Новенький Volkswagen Touareg 2014 року на ринку коштує понад 2 мільйони гривень, а судді за декларацією обійшовся вдвічі дешевше – у мільйон. Хоча в Олексія Євсікова вже є один Volkswagen Touareg. Зрештою, особистий бюджет судді повністю дозволяв йому робити дорогі покупки, адже 2014 рік приніс йому 5,5 мільйони гривень. Take off. This vehicle just snaps out of the pocket or dynamic ride. This is the one to get. And there's also another big advantage with the F-Sport over the Неоніла Мележик. Суддя з загальним доходом за минулий рік у 560 тисяч гривень, родини 680 тисяч. Влітку минулого року купила Lexus RX 350 2014 року випуску за 860 тисяч. На ринку така машина коштує 1,5 мільйона гривень. Крім того, в автопарку сім'ї вже є Дева 2007 року випуску та скромна українська Таврія 2010 року випуску. BMW X3 недавно обновився. Одну з останніх обновок зробила й суддя Людмила Стратієнко, придбавши ось цю BMW X3 2014 року випуску, всього за 450 тисяч. На ринку така машина коштує 1,5 мільйона гривень. Загальна сума доходів судді за минулий рік склала 478 тисяч гривень. Валентин Валерійович Палій – ще один суддя, який дозволив собі нову машину. Його доходи за 2014 рік – це виключно 240 тисяч зарплатні, а його родина заробила лише 12 тисяч гривень. Минулого року суддя придбав Audi A1 2014 року випуску за 124 тисячі, хоча ринкова ціна такої машини більше 25 тисяч доларів. У власності декларанта вже є одна автівка – BMW 330 2003 року випуску. Автомобіль бізнес-класу для розміреної, спокійної, вальяжної городської їзди. А вже цього року встиг придбати собі нову автівку суддя Володимир Поліщук – Honda Accord 2014 року випуску. Вартістю біля 25-30 тисяч доларів. За минулий рік суддя заробив 420 тисяч гривень. Найпопулярніші марки авто серед суддів Вищого господарського суду – Mercedes, Toyota, BMW і Lexus. Зарплатні високі, але витрати на автівки ще більші. А на сьогодні все. Наступного вівторка побачите більше розслідувань. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Сподіваюсь, сьогодні ви відпочили. Наступний випуск буде про складне. До зустрічі.
Информационный партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.